Долучаємо до ефіру Оксану Савчук, членкиню Комітету Верховної Ради із питань транспорту і інфраструктури. Пані Оксано, добрий вечір. Доброго вечора вам. Власне, ось цей візит прем'єр-міністра Японії до України, він відзначився, зокрема, і запрошенням від президента України Володимира Зеленського брати активну участь у відбудові, зокрема, в Україні машинобудування і зеленої енергетики в рамках Fast Recovery плану. Це план швидкого відновлення України. Я нагадаю, окрім того, нагадаю, Японія зараз головує в групі семи. У травні і в Хіросімі пройде саміт Великої Сімки. Скажіть, будь ласка, чи може Японія зіграти взагалі ключову роль у відбудові України? Ну, насправді Японія вже станом на сьогодні зігравала одну з важливих ролей у допомозі нам в обладнанні, яке ми використовували в час, коли в нас не було електроенергії, коли ми повинні були підключати критичні об'єкти інфраструктури, такі як ФАПи, такі як відділення швидких допомог, як ЦНАПи в тих місцях, де в тому числі Київській області, де були проблеми з розбомбленням, і саме їхні сучасні потужні генератори, саме їхні системи власне зеленої енергетики дозволили нам швидко відновлювати таке важливе електропостачання в тих регіонах, які цього потребували. Тому однозначно, що сьогодні Японія є сучасною розвиненою країною, яка має сучасні технології, яка стоїть власне на боці всіх тих країн, які готові не просто підтримувати Україну, але і бачать майбутню світову карту світу без війни і з перемогою України. Тому в таких, власне, сьогоднішній, такі, я вважаю, досить історичній зустрічі, яка відбулася, коли вже вище керівництво Японії приїжджає в Україну, по-перше, особисто подивитися, як ми використовували ту допомогу, яку вони надали, і, по-друге, з конкретними пропозиціями, це, знаючи їхню культуру, це є символ довіри і співпраці. Ми, звичайно, з цього приводу дуже радіємо, бо справді така велика допомога, яка прибувала з Японії, вона для нас була суттєвою і відчутною саме, власне, в межах сучасної техніки. Я переконана, що наше завдання сьогодні полягає в тому, щоб ми чітко виробили план співпраці не тільки по об'єктах відновної інфраструктури в плані енергетики, але і в плані допомоги нам дійсно сучасними двигунами, сучасним обладнанням, які допоможуть нам відновити ті сфери обороноздатності щодо автомобілів, які ми би могли самі в Україні виготовляти, ремонтувати і надавати на передову. Пані Оксано, я хотіла поточнити, ви кажете, що потрібно розробити план співпраці, а конкретних пропозицій, конкретного чіткого плану поки що немає. Ще розробляється. Дивіться, завжди, коли відбуваються такі важливі зустрічі, ми декларуємо наміри, і після цих намірів, підписань певних таких узгоджень, вже відбувається рутинна робота. Уже тоді, відповідно, і профільні міністерства працюють з відповідними особами в Японії, які розробляють конкретні плани, і в тому числі погоджуємо їх через наші МЗС та інші профільні організації. Тому я переконана, що головне те, що було сьогодні задекларовано, а в Японії це є дуже важливо, це означає, що це буде реально втілене у життя. Пані Оксано, в цілому, якщо враховувати ось цей несподіваний візит прем'єр-міністра Японії до нас, Фуміо Кішіда приїхав тоді, коли Сі Цзіньпінь, лідер Китаю, перебував в Кремлі. І, власне, домовлялися, звичайно, що і по економічним питанням в Росії. Ось це протистояння в цілому, як ви вбачаєте, наскільки воно може зіграти, ну, скажімо, певний негатив чи позитив в очікуванні переговорів президента України Володимира Зеленського і того ж Сі Цзіньпіня? Ну, ви дійсно, ми з вами бачимо, що сьогодні відбувається на світовій карті світу, коли країни діляться і вибирають для себе. Вони за правила мирного співіснування, за сили добра,
чи вони за узурпацію і за сили зла. І сьогодні цей візит промовистий, тому що він показує, що ключові країни світу, такі як Сполучені Штати, Британія, Європа, такі як Японія, такі в тому числі не варто Індію забувати, вони є за Австралію, тощо вони є за сили добра. А і тут ключове питання до лідера Китаю, який ще насправді до кінця так, щоб остаточно не визначився, і може тут плюс, тому що або він переходить, як то кажуть, в міцних обіймах затискає Росію і поволі її ковтає, і тоді він теж стає частиною того всесвітнього зла, тому що сьогодні це є тиранія. Ну, а ми можемо сказати, що Китай, хоч і країна сильно економічно розвинута, але це теж, де керують велика кількість, власне, самі лідери одноосібно, тобто там демократії не так багато в Китаї. Тому тут дуже важливо, щоб Україна теж мала свою ключову позицію. Тобто, щоб не великі країни світу на нашій землі грали в шахівницю, щоб ми могли контролювати всю цю ситуацію і не допустити того, щоб ми ставали якоюсь розмінною монетою. Ми є ключова гравець, позиція, пані Оксано, ви зі мною погодитеся. Ключова позиція України, вона була чітко вказана. Бути і самостійною країною. Так, та, і вона є в 10 пунктах плана Зеленського. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Оксана Савчук, членкиня Комітету Верховної Ради з питань транспорту і інфраструктури, була з нами.